які стоять. Шановне товариство, оте ви сваритеся, а я сижу як у казці. По-перше, це повинно бути громадське слухання. Ви тут називаєте Петруся, тут називаєте інших, які вже створили раду. Як вони могли створити без громадян? Ми обираємо громадську раду. Це раз. Це велика помилка, не знаю, хто ініціатор. Друге. Що ця громадська рада може дасть для міста, для селян? Яку вона роль буде відігрівати? От ми сьогодні, ну ви сваритеся, а я сижу, знаєте, дійсно, не. Бо сьогодні я подзвонила до Андрія Сидоровича. Андрій Сидорович, будуть громадські слухання? Він каже, ну будуть, а може всі не прийдуть. Та як це, якщо вони подали документи на громадську раду участь, то чого вони не прийшли? Потім знаю, я не маю того інтернету, що до Андрія Сидоровича приїхали з цим, з урною чи з чим там приїхали. Я думаю, що це порядна людина, він свої обов'язки виконує. І я думаю, що не варто було цього робити. Громадська рада обирається, вона повинна була обиратися при великому колі громади. Так чи ні? Ні, давайте я вам поясню. Я знаю, що ви мене будете зараз учити, ні, що воно таке і як воно таке. Ну я знаю, що якщо це громадська рада, то її повинна обирати громада. Так ви самі собі протирічите. Один раз так сказали, другий раз так. А як я кажу? А тут говорите, що не зібрали. А якби ну, хорошо. А як був результат? Я очолюю громадську організацію. Жінки Батьківщини. Хто мені позвонив? Хто мене запросив, щоб я дала заяву чи зібрала збори своєї громадської організації? Це все воно робилося як? А для того і прийшла самооборона. Що це чого це самооборона не прийшла до мене і не сказала, дорога моя, подавай заяву? Що я неправильно? Прийде, значить прийде. І все, ходімо до сьогодні. У нас в районі багато громадських організацій. І хотілося б, щоб від кожної громадської організації був результат. Інваліди є, до них ніхто. Діти, сироти, до них ніхто. Я очолюю громадську, і я бачу, як мені важко приходиться щось десь випросити, щось десь, як то в міській раді по три місяці лежать ті заяви. А люди приходять, люди дзвонять. Марія Лусіївна, що то за безпреділ? Треба, щоб була громадська організація. Дієва, хороша, яка б діяла, яка б дивилася, хто робить, що робить, і направляла нормальне русло. І не кажіть, що та не така, та не така. Не така, давайте зробимо таку.